Санкції будуть продовжені. Санкції будуть продовжені ще на півроку. І на наше переконання, санкції повинні бути продовжені до того моменту, доки Росія не виконає ключове зобов'язання. Це забратися геть з української території. Мова йде про Донецьк, Луганськ і про Крим. Я вкотре нагадую, що будь-які спроби забути Крим є неприпустимі. Тому ми очікуємо, що санкції будуть продовжені на 6 місяців, і принаймні це ще один серйозний крок для того, щоб стримати російську агресію і зобов'язати Росію виконувати Мінську угоду. Питання, яке стосується завершення процедури ратифікації. Ми очікуємо, що рішення, яке вже зараз знаходиться на столі у наших європейських партнерів, буде прийнято, і процедура ратифікації, яка була зупинена внаслідок референдуму, буде завершена в найкоротші терміни.